29 липня молодіжною громадською організацією «Твій світ» був презентований старт нового проєкту, покликаного підтримати осіб похилого віку в умовах пандемії COVID-19. На заході були присутні партнерські організації, представники бізнесу і місцевої влади. Сьогодні у нас відбулася презентація нового проєкту. Він буде спрямований на подолання соціальної ізоляції людей похилого віку, а також соціальну підтримку маломобільних, немобільних та мобільних людей похилого віку в умовах пандемії коронавірусу. Якщо це і громадські організації, тобто люди, якщо це і представники влади зі своїм якийсь адмінресурсом, те, що ми називаємо, і представники соціально-відповідального бізнесу, тоді можемо зробити надзвичайно багато. У міській раді працює і така постійна комісія, яка надає таку допомогу людям похилого віку. Щоб було зрозуміло, на понад 350 тисяч гривень надано допомоги тільки в цьому першому півріччі. Тобто це для того, щоб зрозуміли, що також якісь кроки до цього робляться. Крім того, от в цей період недарма, я думаю, партнерами цього проєкту є територіальні центри, бо вони, як ніхто, найближче працюють із цією категорією людей, і ці люди дуже залежні від роботи цих центрів. Наша компанія запроваджувала на час пандемії можливість замовлення продуктів харчування. Ми безкоштовно розвозили як свої будівельні матеріали, господарчі, також всі продукти харчування людям літнього віку ми доставляли безкоштовно. Дякую Олександру, це людина, яка є рушієм багатьох громадських проєктів в нашому місті. Він дуже багато робить і мені дуже приємно з ним співпрацювати, бо в нього високий рівень кваліфікації. Бо йому довіряють грантові компанії освоювати ці гранти, реалізовувати їх. Як зазначає керівник проєкту Олександр Чепур, найближчим часом вони планують провести ряд гуртків самодопомоги для людей літнього віку, соціальні візити, навчання для соціальних робітників і волонтерів та поширення соціальної реклами в Лубенському і Гребінківському районах. Ініціатори проєкту переконані, що комплекс даних мір вплине на пом'якшення наслідків пандемії та допоможе підготуватися до другої хвилі поширення коронавірусної хвороби. Цей проект підтримується фінансово Європейським Союзом. Він триватиме півроку. За 6 місяців ми б хотіли залучити до руху самодопомоги осіб похилого віку, надати їм знання про коронавірус та сформувати навички життєво необхідні для того, щоб, стикаючись з наслідками пандемії, люди похилого віку не втрачали мобільності, були максимально захищеними під час пандемії та користувалися необхідними рекомендаціями, які дають науковці та Всесвітня організація охорони здоров'я. Поряд з навчанням для соціальних робітників і волонтерів ми будемо співпрацювати з представниками місцевого бізнесу, також з органами самоврядування. Основні партнери наші – це територіальний центр соціального обслуговування виконавчого комітету Лубенської міської ради, а також територіальний центр соціального обслуговування Лубенської районної держадміністрації. Проєкт у нас поширюється на два райони. Ми також хотіли б охопити подібними заходами людей похилого віку в сусідньому Гребінківському районі. І це настільки потрібно, це волосся вгору дереться, що воно дуже потрібне, оце спілкування, що як налякали нас і позакривали, та Господи, хоч би хоч по 10 душ збиратися. І улибатися, правильно, улибайтеся. Я вичитала, пандемія боїться улибок і не буде приставати.